На залізничній кулі у Слов'янському районі травмувався чоловік. 22-річний житель райгородка втратив рівновагу та потрапив під потяг, у результаті чого травмував ноги. За попередніми даними, потерпілий занадто близько підійшов до рухомого складу і був затягнутий повітрям під товарний вагон. Колесом чоловіку відрізала гомілку. За даним фактом, поліцією розпочато досудове розслідування з попередньою кваліфікацією частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу «Порушення правил безпеки». Безпеки руху або експлуатація залізничного транспорту, повідомляє Слов'янський відділ поліції.